Зброя – найвищий пріоритет. Ми повинні разом зрозуміти, що це не просто постачання зброї чи допомога Україні. Ні, це інвестиції в європейську безпеку, у вашу безпеку. І ми маємо перевести європейську та світову економіку на військові рейки. Це дуже швидкі переговори про постачання боєприпасів в Україну, щоб виробляти більше боєприпасів. У Бахмуті, де воює батальйон територіальної оборони, який я створив у перші години 24 лютого, ми маємо одну годину артилерійського обстрілу проти 15 російських. Як виграти бій із цим? Нам потрібна зброя, протиповітряна оборона. Нам потрібен реактивний винищувач. Чому? Тому що зараз Росія починає використовувати плануючі бомби, які летять на 30 кілометрів потужністю 1000 кілограмів. Ніщо не захистить від цих бомб. Тільки якщо у вас є реактивний винищувач, що не дозволить Росії досягти відстані. Нам потрібні системи радіоелектронної боротьби. Нам потрібні ракети великої дальності для знищення матеріально-технічного забезпечення їхніх військ, що йдуть у наступ. Нам потрібні танки. І я хочу подякувати Польщі за рішуче рішення, яке продемонструвало лідерство в танковій коаліції. Але я просто хочу нагадати, що українці знищили 3600 російських танків. А зараз у танковій коаліції ми отримуємо всього 200 з чимось. 3200. Нам їх потрібно доставити не десятки, а сотні. І це ключовий фактор перемоги. Нам потрібні боєприпаси. Боєприпаси є головним пріоритетом. Це війна нового типу. Війна артилерії, війна боєприпасів, війна безпілотників, війна засобів радіоелектронної боротьби. Без амуніції виграти таку війну неможливо. Всі ненавидять пропозицію замороженої війни. До речі, не замороженої, це просто війна. Як нам уникнути замороженої війни? Більше зброї, більше боєприпасів для українських збройних сил. Нічого іншого не існує.